9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено минулої доби на сході країни. Противник 17 разів відкривав вогонь по наших позиціях. З мінометів 120-го калібру ворог обстріляв захисників Талаківки на Приазов'ї, а з мінометів 82-го атакував позиції армійців в районі населених пунктів Гнутове, Лебединське та Широкине. Сьогодні вночі окупанти атакували двічі, також на півдні Донеччини, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. На передових позиціях армійців поблизу Авдіївки вдень порівняно тихо, а щойно сутеніє, починаються обстріли. Услід за піхотною зброєю найманці застосовують і міномети. Іноді на наші позиції прилітають боєприпаси з токсичним начинням. Подробиці знає Руслан Смещук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша, в їх розуміння, це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт. Сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул. Навіть можна бачити ворожі прапори. От 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поставлю. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. А техніку слышите, не слышите? Часто. Останні днів два часто вона ходить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора з утра. Ну і так. Якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 міліметрів з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і кожен день ми замічаємо, що вони іспаряються. Тобто вони от лежать на сонці і, допустим, видно, что от них идет испарение, то есть оно как облако дыма какое-то, а конкретно что, мы не можем это понять. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів, а вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Перші дні взагалі він повністю весь горів і переливався зеленим цветом. Фосфор, скоріше всього. Ну а що ще може? І хоча навкруги війна, хлопці знаходять час на розваги. 58-річний харків'янин Сергій пише окопні вірші. Не позавідуєш піхоті царісів вижжених полей, несуть вертушки в Дніпр, в Одесу, отчизни вірних синовей. Не ползавших під баб'єю юбкою, скупай справки у врачей. Вступив і в бой з кремлівською клікою. За дом родной і за дітей. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Особи всіх загиблих в окупованій Керчі вже встановили. Про це повідомляє «Інтерфакс» із посиланням на Мінздоров'я Росії. Серед 20 жертв – 5 дорослих, за попередніми даними, це співробітники коледжу, а також 15 студентів, із них 11 – неповнолітні. Загалом, внаслідок стрілянини і вибуху постраждало 68 людей. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. У Керчі запровадили режим надзвичайної ситуації. Українська прокуратура порушила справу поки що за статтею «Теракт», хоча не відкидають і інших версій. У Росії ж кримінальну справу перекваліфікували на статтю про множинне вбивство. Україна закликала ООН і Раду Європи допомогти в розслідуванні Керченського теракту. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. У справі про авіакатастрофу винищувача Су-27 у Вінницькій області допитали понад 40 свідків. Про це повідомили військовій прокуратурі Центрального регіону. Для розслідування аварії створили спеціальну групу, що досі працює на місці падіння. Нагадаю, напередодні міністр оборони України Степан Полторак повідомив, що пошуковий загін знайшов бортовий самописець винищувача. Нагадаю, Су-27 у Вінницькій області зазнав аварії у вівторок, 16 жовтня. Літак виконував навчально-бойовий політ у рамках військових навчань «Чисте небо 2018». Під час катастрофи Су-27 загинули два льотчики. Це заступник командира повітряного командування «Схід» Іван Петренко. Він брав участь у бойових діях на Донбасі. Останній рік служив у Дніпрі. У ВПС США підтвердили, що другим загиблим в аварії Су-27 є американський військовий. За повідомленням губернатора штату Каліфорнія, це підполковник Сет Джетро Нерінг. Він служив у ВПС Національної гвардії США в Каліфорнії понад 20 років.
Більше як 65 людей притягли до відповідальності у справі про вибухи на військових складах на Чернігівщині. Про це розповів міністр оборони Степан Полторак. Зокрема, заступника начальника Генштабу звільнили через службову невідповідність. Решта отримали стягнення. Водночас Полторак додав, що слідство досі триває, от щоб провести українські арсенали та бази до рівня стандарту НАТО. За його словами, потрібні 15 мільярдів гривень. Міністр додав, що тих грошей, які виділяють сьогодні, недостатньо. Полторак також повідомив, наразі щодо трьох основних арсеналів вже відпрацювали проєктну документацію і почали будівництво сховищ за стандартами Альянсу. Сьогодні російська влада має намір етапувати українського активіста Володимира Балуха до Керченської колонії. Про це проєкт «Радіо Свобода Крим Реалії» повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Утім, офіційного підтвердження від російської влади поки що немає. На час етапування Балух вирішив тимчасово припинити голодування. За даними адвоката Дмитра Дінзе, після понад 200 днів відмови від їжі є підозра на виразку або панкреатит у бранця. Нагадаю, так званий Верховний суд Криму частково пом'якшив вирок засудженому до 4 років і 11 місяців колонії і штрафу. 16 пляжних будиночків для відпочинку зайнялися сьогодні в Одесі. Минулося без жертв. На морському узбережжі вигоріло 600 квадратних метрів площі. Вогнеборцям довелося працювати в непростих умовах. Заважав сильний вітер, також виникли складнощі з під'їздом до місця пожежі. За попередньою версією, спалахнуло через необережне поводження із вогнем в одному з куренів. В Україні знову дефіцит вакцин. Профілактичне щеплення від кашлюку, дифтерії і правця дітям на Прикарпатті не роблять через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти, розбиралася Жанна Дудчак. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тисменичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. Ну, в межах у нас 50 дітей, 56 дітей до року, тобто їм треба було три рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж 3. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих трьох хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Цей рік не отримували вакцину. Ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати. Інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця, на Івано-Франківщині менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я – найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Не виключено, що найближчим часом з обігу може зникнути ще низка препаратів. Як повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, у держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків та медичних виробів передбачено половину від необхідної суми – всього 6 мільярдів гривень. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У селі неподалік Ужгорода просто на очах руйнується школа. Стіни тріскаються і просідають, постійно обсипається штукатурка. Тим часом на ділянці, яку виділили для зведення нового закладу, фундамент заростає чагарниками. Подробиці далі. Ось ці дерев'яні палі уже майже 30 років утримують другий поверх будівлі, зведеної понад століття тому.
Якщо закріпляти, наприклад, навіть такі пристрої, як проектор, то дуже є небезпечно, що ця стеля просто разом з проектором може обвалитися. Загальноосвітня школа у селі Кам'яниця розташована у трьох приміщеннях – колишній жандармарії, гастрономії та садочку. Щоранку сюди сходяться близько 300 учнів із трьох сіл. Вже більше 20 років будівля в аварійному стані, кажуть батьки. Батьки відправляють дітей в школу і думаються, чи Боже не завалиться ця школа. А ще тут протікає дах, осідає фундамент, опалення пічне, вода тільки технічна з колодязя. Їдальня у колишніх фінських будиночках з ДСП. Взимку тут сиро та холодно. А учні початкових класів, які до слова навчаються за 1,5 кілометри від головного корпусу школи, обідають просто за партами. А зараз ми тихесенько, нам привезли обіди, будемо йти мити ручки. А ось так мала б виглядати нова школа. Проект розробили ще у 90-х. Пані Любомира, тоді вона керувала закладом, пам'ятає, як закладали фундамент. І навіть один поверх звели. Мала школа побудуватися за 2 роки. На початок будівництва, на перший рік, було виділено 350 тисяч радянських грошей. Припинилося фінансування, припинилося і будівництво. Оскільки існував проект нової школи, гроші на капремонти старих приміщень роками не виділяли. Сьогодні на будівництво потрібно 47 мільйонів гривень. Коштів таких ні село, ні район немає. Усі надії, кажуть в Ужгородській райадміністрації, на область та державу. Про цей проект постійно йде мова. Всі рівні влади про цей проект знають. Надії великі. Велике сподівання і у вчителів, і у дітей та їхніх батьків. Але коли вони здійсняться, хто зна. Адже проект спочатку мають відкоригувати, а вже потім подати на розгляд депутатів облради. Побудуйте нам школу! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Гаїті скоїли замах на президента Жовенеля Моїза. У нього стріляли у місті Понруж, коли глава держави покладав квіти до пам'ятника національному героєві та засновнику країни Жану Жаку де Саліно. Служба охорони швидко евакуювала президента в безпечне місце. Він не постраждав, проте поранення отримали 2 охоронців. Стрільцям вдалося втекти. Тим часом у столиці Гаїті, Порто-Пренсі, внаслідок сутичок мітингувальників із поліцією загинула 1 людина. Там тривають масові протести проти Моїза. Президента і уряд звинувачують у розкраданні грошей програми постачання венесуельської нафти країнам Карибського басейну. Ми вийшли сюди вимагати, щоб президент Жовенель Моїз повернув гроші за програмою постачання нафти із Венесуели. Ми занадто багато страждаємо, ми не можемо їсти, а діти не можуть ходити до школи. Жовенель Моїз повинен піти, незважаючи ні на що. США попросили Туреччину надати аудіо та відеоматеріали у справі зниклого саудівського журналіста Джамаля Хашогі. Це підтвердив глава Білого дому Дональд Трамп. Раніше видання Washington Post розповіло, що у турецьких спецслужб є записи, на яких нібито зафіксовані останні хвилини життя журналіста. Джамаль Хашогі був відомий своєю критикою саудівської королівської родини. Останній рік він жив у США. 2 жовтня журналіст зайшов до саудівського консульства у Стамбулі і зник. Колишній автогонщик «Формули-1» Девід Култхард виконав серію трюків на вертолітному майданчику, що розташований на 62-му поверсі хмарочоса. Для цього за допомогою кранів машину «Формули-1» підняли на дах будинку, де шотландський гонщик виконав кілька небезпечних викрутасів. Згодом Култхард зізнався, висота додала йому упевненості та адреналіну. Робот-собака американської компанії Boston Dynamics тепер уміє ще й танцювати. Андроїда навчили копіювати місячну ходу Майкла Джексона та присідати в такт під хіти Бруно Марса. Раніше чотириногий спотміні вже навчився стрибати через перешкоди, стояти на слизькій поверхні і навіть прогулявся з найбагатшою людиною світу, засновником компанії Amazon Джефом Безосом.
Рекордний контракт у світі спорту підписав мексиканський боксер Сауль Альварес. Згідно з документом, за наступних 5 років спортсмен отримає 365 мільйонів доларів. Він проведе 11 боїв і, крім головних гонорарів, отримуватиме за них ще й премії. Таку вигідну пропозицію боксерові зробив один із зі стрімінгових сервісів. Попередній рекорд належав бейсболісту Джан-Карло Стентону. Його контракт передбачав суму 325 мільйонів доларів, щоправда, за 13 років. Блакитне вино винайшли іспанські студенти. За допомогою яких технологій напій набув такого незвичайного кольору, та чи всі сомельє схвалили новинку, знає Єлизавета Журавель. Кілька років тому група іспанських студентів вирішила внести зміну в індустрію винного виробництва. І їм це вдалося. Вони почали виготовляти блакитне вино. На смак дещо відрізняється від звичайного, але це і не дивно. Адже до процесу створення інноваційного напою приєдналися сомельє та навіть хіміки. Полиці магазинів гинаються від вин різноманітних сортів. Однак я вирішив, що світ потребує оновлення. Почав міркувати, що я можу запропонувати людству. І зрозумів, що хочу створити напій, який би полюбився молоді. Почав експериментувати із виноградом, поєднувати різні види і зупинився на двох, які ідеально доповнюють один одного. Головним відкриттям став не стільки смак, як зовнішній вигляд напою. Студент розповів, блакитного кольору вино набуває завдяки поєднанню природи і технології. Адже червоний виноград містить природний барвник – антоціанин, який при змішуванні із білим виноградом виділяє темно-синій пігмент. Створення блакитного алкогольного напою ми починаємо з азів. Змішуємо червоне та біле вино. І додаємо антоціанин – природний барвник. Його ми вилучаємо зі шкірочок червоного винограду певного сорту. А ще наш напій не містить цукру. І цим ми пишаємось найбільше. Блакитне вино почало стрімко набувати популярності. А тому, не вагаючись, друзі вирішили організувати цілий онлайн-магазин, де продаватимуть напій усім охочим. Ціна – від 11 до 15 євро. Лише за рік хлопці продали 15 тисяч пляшок алкогольного напою. Ми не вважаємо себе конкурентами традиційним виробникам вина. Наш намір полягав у тому, аби просто влаштувати цю маленьку революцію і адаптувати її до нових смаків. Наразі молода компанія вже експортує свій винахід у 8 країн світу. Зізнаються, далеко не всі споживачі поспішають купувати вино через його незвичайний колір. А деякі сомельє сумніваються у корисності напою. Але студенти запевняють, напій не містить хімікатів і не шкодить здоров'ю. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. І вино за півмільйона доларів. Саме стільки торгували у США на аукціоні Сотбіс за пляшку Домен де ля Романе Конті. Фінальна сума перевищила оціночну в 17 разів і стала найбільшою в історії. Напій виготовили 1945 року у французькій Бургундії в обмеженій кількості – лише 600 пляшок. Романе Конті – одна з найдорожчих марок колекційних вин у світі. Астрономи виявили найстаріше та найвідоміше нині скупчення галактик. Фото Гіперіона отримала команда на чолі із італійською вченою завдяки дуже великому телескопу у чилійській пустелі Атакамі. Гіперіон сформувався лише за 2 мільярди і 3 мільйони років після Великого вибуху. У ньому приблизно 5 тисяч галактик. Раніше астрономи не знали, що на ранніх етапах існування Всесвіту утворювалися такі величезні скупчення. Завдяки відкриттю можна буде докладніше вивчити юність Всесвіту. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Ольга Торнер. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.